Вітаю вас, друзі. Дуже складною ситуація залишається поблизу Авдіївки. Протягом останніх днів немає якихось суттєвих серйозних змін, хоча російські пропагандисти розповідають про зворотнє. Вдалося узнати нових успіхах на фронтах під Авдіївки. Якихось деталей вони не наводять, зате 47-ма бригада показала учора відео, як відбивала російські штурми поблизу Авдіївки, у тому числі знищуючи російську техніку за допомогою FPV-дронів. Мені складно сказати, наскільки це свіже відео, тому що росіяни стали набагато рідше використовувати бронетехніку для штурмів на цьому напрямку, тому що багато цієї техніки знищено або пошкоджено. Натомість росіяни дуже часто починають атакувати саме піхотою, м'ясні штурми так звані. Причому по цій піхоті так само активно працює і артилерія, і, звісно ж, ті самі дрони-камікадзе, які ми завдяки вам передавали у військо. Подяка за цю роботу 59-й бригаді. Але от що цікаво і чому можна було би повчитися у росіян, це те, що щойно вони десь просуваються поблизу Авдіївки, так одразу туди приїздить інженерна техніка, і вони починають зводити, рити нові укриття. Ми із вами продовжуємо підтримувати воїнів, які зараз боронять Авдіївку. Учора було замовлено іще 100 дронів камікадзе на цей напрям, але також учора росіяни намагалися атакувати Вугледар. Проте про це вони чомусь взагалі не розповідали. Ну, хіба що тільки один пропагандист дуже сухо сказав. Вугледарське направлення здесь також без змінень. Наші війська постійно прощупують противника то на одному, то на другому участку. Він каже, що практично не було ніяких змін на цій ділянці фронту. Ну, росіяни не змогли нікуди просунутись, але намагалися. 72-га бригада чорних запорожців показала, як це було. Росіяни колоною висунулись у наступ, і ця колона була розбита. Частина техніки наїхала на міни, частину техніки знищили із протитанкових ракетних комплексів. Росіяни так само, як і у випадку зі штурмом Авдіївки, використовували танки із протимінними тралами, а техніка, яка не була знищена із першого разу, добивалася тими самими дронами камікадзе. Дуже добре, що ми до 72-ї бригади завчасно їх поставили. На фронті в цілому ситуація дуже складна. Це означає, що ми маємо іще більше допомагати нашим воїнам. А у цей самий час у декого вже починаються вибори. Ми от ці росіяни, що ми другі росіяни. Якщо ви підписані на Арестовича, то відпишіться від нього, а на мій канал обов'язково підпишіться, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І саме про це буду із вами сьогодні говорити. Коли Олексій Арестович почав займатися політичними маніпуляціями на тему мови і руского язика, я одразу сказав, що він готується до виборів. І він, власне, це визнав. В марті 24-го года, если позволить обстоятельства, вы идете на выборы. Да. Когда бы их не назначили, я на них пойду. Про свої плани балотуватися на пост президента України Арестович розповів, звісно, росіянам. А іншим росіянам він іще додав, що він планує створити також свою політичну силу. І росіянам він детально розповів про свою політичну програму. Да, це програма предвиборна. Це програма кандидата в президенти України. Я її дав на широке обсуждение. Кому ж іще розповідати про політичну програму кандидата на пост президента України, як не росіянам? І ще, я казав, що Олексій Арестович став раптом таким сміливим у своїх антиукраїнських заявах, тому що він втік за кордон. І він це також підтвердив. Зараз я за границею, буду ще довго, тому що у мене цілий ряд важливих міжнародних мероприятий, на многих із яких я ключовий спікер. Звісно, він втік з України не тому, що він хоче вільно нести антиукраїнську дичину, готуючись до виборів, а тому, що у нього дуже важливі заходи за кордоном. Ми з вами бачили, які це заходи. Це коли Арестович приходить до росіян і скаржиться їм на поганих українців. Для мене настоящий фашизм – це записувати всіх русських фашистів. Ну, в общем-то, це проявлення того, що прийнято називати нацизмом. Багато хто почав вже порівнювати Арестовича із Шарієм, але я вважаю, що це порівняння некоректне, тому що Шарій втік і не повертається, а Арестович планує. Ви плануєте возвращатися в Україну до виборів. Конечно. Тільки є нюанс. Того ж дня іншим росіянам у інтерв'ю він сказав, що, скоріш за все, до України до виборів не повернеться і буде брати участь у виборах дистанційно. То тоді питання, у якому із двох випадків він збрехав? Напевно, у обох. Я вам почну говорити правду. Ще не всю поки, до всіх рано.
Ну, я и раньше говорил правду, но больше правды, чем этот самый. То есть раньше, я, точнее так, давайте совсем точно, я все время говорил правду, но я обходил... Взагалі це іще відкрите питання, чи будуть наступного року президентські вибори в Україні, тому що під час воєнного стану їх проводити не можна. Крім того, політичний передвиборчий процес, він буде розхитувати суспільство зсередини. Є дуже багато моментів, багато нюансів, та й хоча б питання, а як будуть голосувати наші військові? Чи ми будемо створювати виборчі дільниці, скажімо, у окопах, чи ми будемо виводити війська, щоб вони могли проголосувати? З іншого боку, на виборах наполягають наші партнери, мовляв, Україна ж демократія, а значить треба проводити вибори. Тільки вони не враховують такий нюанс, як повномасштабна війна. Власне, Арестович розраховує на те, що наступного року будуть президентські вибори в Україні, і тому він почав свою передвиборчу кампанію і навіть оголосив про свій маніфест. Говоримо про свободу, не випускаємо мужчин із Росії. Можна виїхати, війна обов'язана, сложно, але можна. У нас нельзя. Ну так, за законом не можна, тому що у нас повномасштабна війна і воєнний стан. Але як тоді він виїхав? Із країни, яка навіть гірша за так звану Росію. Ми говоримо, що це війна за свободу, а реально свобод менше, ніж в путінській Росії. Простий показатель. Путінська Росія... В Україні немає свободи, на відміну від так званої Росії, каже нам Арестович. Але він казав прямо протилежне за тих самих обставин, коли в Україні була повномасштабна війна, і так само чоловікам було заборонено виїзд за межі України. Він тоді казав, що навпаки, в Україні величезна свобода. Велика свобода і сила, от наше пропозиція. То есть это не просто свобода, это сильная свобода, сильное движение души. И это развитие творческого потенциала человека, человечества. Вот наша заявка. Это коренная позиция президента Зеленского. Я его очень хорошо с этой точки зрения знаю. Зараз обставини ті самі, але Арестович каже абсолютно прямо протилежне. Хоча, напевно, деякі обставини змінилися. Він розповідає, що проти нього відкрили кримінальне провадження, але він не винен. Возбуждено проти вас уголовне діло. Це вам помішає видавити свою кандидатуру? Нет, человек считается невиновным, пока нет решения суда. Я не думаю, что будет решение суда. Ну и, звісно, ключовий пункт його передвиборчої програми – помиритися із так званою Росією. Народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться. Це ж було вже. Надо вернуться за стол переговоров. Россия открыта для обсуждения і рішення будь-яких вопросів. Ми ніколи не відкладаємося від переговорів. Нам потрібно виходити на переговори з Росією. Але ви не подумайте, що це будуть якісь погані переговори. Ні, це будуть хороші переговори, під час яких Олексія Арестовича росіяни, звісно, не надурять. Вони будуть чесними. Росіяни ж не брешуть. Виходити на мирні переговори, стабілізуватися. Але ці переговори повинні бути чесними і паритетними. У Арестовича є навіть пропозиція до чесних росіян. Пропозиція подарувати їм частину захоплених територій України і відмовитись від ідеї повернення території України військовим шляхом, а лишити тільки шлях політичний. Але це не те, про що ви подумали. Так от річ іде не об віддачі території Путіна. У нього є далекосяжний план, як потім повернути території України і захоплених українців, які зараз є заручниками у так званої Росії. Треба просто почекати, поки помре Владимир Путін, тому що у війні зацікавлений тільки Путін. Ви ж пам'ятаєте, путінська війна, росіяни воювати не хочуть. Ця війна, по суті, держиться тільки на шайгу Путіна і на його окруженні. На путінський режим, Ну, в смысле, путінська Росія. Проте несправедливо було би з мого боку оминути увагою і інші пункти його політичної програми. Арестович планує врятувати економіку. Другий момент – це навести порядок в економіці. Для порятунку економіки у нього є так само простий і геніальний план. Треба просто узяти і запровадити надзвичайний стан у економіці, сфері національної безпеки, енергетиці та фінансах. А ще я думаю, що треба запровадити надзвичайний стан серед картоплі на ринку і було би непогано іще запровадити надзвичайний стан у телеграм-каналах. Це точно мало би нам допомогти. Ну і мені здається, у команді Арестовича серед от саме економічних експертів дуже бракує оцієї істоти. Ну якщо зараз у нас 20 гривень, а водка стоїть 100, значить, потрібно якимось образом знайти 80 і купити цю водку. Ну, зараз ми її за 20 не купимо. Воно, до речі, так само виступає за примирення із росіянами.
Але скільки би Олексій Арестович не старався, для так званої Росії він усе одно не стане своїм. Російські пропагандисти вже вислухали його пропозиції і, м'яко кажучи, їх не оцінили. Не оцінили також його язикові маніпуляції. Арестович тут вийде, ну, запасним игроком каким-то, примерно в той же самій схемі, як использовали той же самий ОПЗЖ. Вот, значит, мы за русский язык, мы за то, чтобы не было раскола Украины по языковому принципу. Пусть воюют только украиноязычные. Ну, вот вся вот эта вот давным-давно уже обанкротившаяся манипуляция. Коротше, друзі, Олексій Арестович, як громадянин України, має право мріяти про вибори. Він так само може презентувати свою передвиборчу програму, тільки якщо вона не суперечить національній безпеці України. Але і ви маєте право робити прості і однозначні висновки щодо цього персонажа, до чого я вас, власне, і закликаю. І ще, не будьте як Олексій Арестович, приносьте хоч якусь користь для своєї країни під час повномасштабної війни. Допомагайте силам оборони України. І я дуже радий, що ви це робите. Завдяки вам, перший окремий батальйон морської піхоти отримав 30 дронів камікадзе, а 78-й полк ДШВ отримав іще 50. Бажаю міцного. Ми перший окремий батальйон морської піхоти. Дякуємо спільноті Стерненка за отримання 30 дронів. Завдяки їм ми будемо нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Велика подяка для спільноти Стерненка. Отримали 50 русорізів, які вже відправляються в зону бойових дій виконувати своє призначення. Донатьте, підтримуйте, і ваші донати мають властивість збивати. Слава Україні! Героям слава! Ніхто не каже, що ситуація в нашій країні дуже проста. Ні, вона надзвичайно складна, але ми маємо продовжувати боротися, тому що у нас немає іншого вибору, тому що ця війна, вона за наше із вами виживання. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони України і допомагайте українському війську усім, чим тільки можете. Це точно принесе більше користі, аніж пропозиції подарувати росіянам наших людей та наші території.